Програма «За філіжанкою кави» щиро вітає своїх глядачів. Новоріччя, Різдво Христове – це саме той час, коли маємо говорити про Україну, про свою націю, про свій народ, про свої сім'ї, про своїх дітей і онуків. А єднає нас усіх, звичайно ж, українська пісня. Та пісня, з якою ми народжуємося і з якою відходимо з цього світу. Але ця пісня – це та чарівна нитка, яка єднає нас усіх, яка від роду до роду, від батька до сина, від матері до доньки, онучки, онука, усіх нас робить нацією, усіх нас робить народом, усіх нас робить українцями. І от саме тому сьогодні я запросила на цю програму пані Руслану Денегу. Співачка, музикант, педагог. Вона, я б сказала, не тільки пісню, але й душу свою вкладає у те, аби співали наші діти. Пані Руслану знає чимало прикарпатців. Вона сама є сценічною, вона співає сама, вона виходить на сцену, але дуже часто виходить ще й з гуртом своїх просвітяночок. Чому просвітяночок? Бо величезну роботу пані Руслана Денега виконує у просвіті. Ну ось, саме час на це знайомство. Вітаю вас, пані Руслано. Доброго дня. Пані Руслано, ось дивіться, вже такі гарні наші свята. І, знаєте, ну якось без пісні неможливо. Але ми звикли до наших традиційних пісень. А у вас, я знаю, дуже багато пісень нових, з новими ритмами. І, як на мене, власне, ці нові ритми і характерні для ваших дівчаток. Просвітяночок. Ну, ви знаєте, ми також не забуваємо про народний колорит. Ми багато співаємо народні пісні, українські народні пісні, ну і багато своїх власних пишемо, тому що є, приходить муза, треба творити і людям дарувати цю. Пані Руслана, я відразу хочу вас запитати, а ось ваша улюблена пісня, яка вона? Бо ви сказали про народний колорит, ви сказали про народні пісні, а це і є джерело нашої душі, це джерело нашого єства, джерело нашого українства. То яка ваша пісня? Ну, моя саме улюблена пісня, яку я з дитинства співаю, українська народна, ой, там на тучку на базарі жінки чоловіків продавали. Весела пісня, і мені здається, теж це не випадково, бо, як на мене, ви завжди усміхнена, ви, мабуть, теж маєте дуже багато веселого у своєму характері. Бо така розкута манера поведінки, органічна надзвичайно, така, яка додає оптимізму і драйву, характерна для Руслани Денеги. Але, пані Руслана, коли виходять ваші діти, коли вони виходять, знаєте, одягнуті у ангеликів, і коли лине такий дуже чистий дитячий спів, я вловлюю там і ті нотки, які характерні десь, ну, власне, виконанню таких, я б сказала, можливо, навіть пісень, які дуже-дуже приурочені до свят. Ну, наші дітки дуже багато виступають, їх запрошують у нас у місті відкриття ялинок, і головної ялинки. І це ми вже бачили. І новорічні свята, різдвяні свята, і День Незалежності по всіх тематичних свят. Тому ми такі робимо репертуар, щоб він підходив, звичайно. Ну і робимо те, що любимо. А в зимовому репертуарі що у вас? Багато колядок, є багато авторських колядок. Можемо представити для вас сьогодні одну з них. Є також і народні колядки.
Зимові пісні. У нас дуже багато є зимових пісень, тому що зима – це такий, знаєте, час радості, час казки, час віри. В Різдва. Віри у чудо, віри у краще майбутнє. Отож, ми слухаємо. Пані Руслано, знаєте, я абсолютно переконана в тому, що все те добре, що ми маємо, власне, те, як ми дивимося на цей світ, воно іде з сім'ї. Те, що заклали батьки, те, що заклала мама, те, що ти почув і відчув у родині. Ви знаєте, коли... Батьки – це є головна, тому що це є підтримка, це є любов батьківська. І треба велике належне віддавати саме матері і батькові за те, що вони в нас є. Ось. І така була ідея написати пісні «Мати – ангел на землі», яка дуже, дуже люди сприймають чуйно. Я бачу, як на концертах матері плачуть. Як батьки, старші люди плачуть. Тому пропонуємо вашій увазі цю пісню. І знову слухаємо.
Пані Руслана, ви сказали, що ви часто гастролюєте, їздите з концертами. Це наша область, це Україна? Ми, звичайно, і на фестивалях беремо участь і в Україні, і за межі нашої України, тому що нас запрошують. В цьому році ми були в Чернівцях місті, де наші вихованці клубу подарованих дітей обласної просвіти взяли переможні місця. І знову ж таки, і просвітяночки взяли своє друге місце. Також ми брали участь у міжнародному фестивалі «Україна єднає світ» в місті Києві, де було два перших місця у різних категоріях. Дівчатка взяли наші, це Аліна Бойчук, Анастасія Орехівська. Також були другі місця і треті місця з клубу нашого, клубу обдарованих дітей. Ось, і приємно, що дітки, знаєте, це така була поїздка, де всі, хто поїхали, ми всі зайняли призові місця. Ось, дорогі батьки, які дивляться сьогодні нашу програму, запам'ятайте, клуб обдарованих дітей, обласна просвіта. Бо просвіта багато навчає, просвіта дає крила тим, хто тільки розкриває свої таланти. Просвіта – це, власне, і є та громадська організація, яка виховує і викохує нашу громаду. Сьогодні ми говоримо про її молодих учасників. Пані Руслана, а за кордоном ви теж сказали, що за межами України. А де за межами України? Дуже приємно було. Нас запросили у місто Прага, Чехія. Запросили на фестиваль, де збираються саме українці зі всього світу. Були українці з Італії, з Португалії, з Німеччини, з Польщі, і Грузії, і інших країн. І дуже приємно, наскільки в місті Празі звучали українські пісні. Коли діти, які вже народилися в інших країнах, але батьки вчать мови, не так їм легко говорити українською, але вони співали українські народні пісні, українські відомі пісні різних композиторів. І ми також попали на цей фестиваль. І дуже вдячна організаторам, які нас запросили, тому що море вражень, море емоцій, коли люблять, коли чують люди нашу українську пісню. Ви б бачили, як там горіли очі українців, наскільки вони щиро хочуть додому. Можна так сказати, на жаль, так в нас є, що мусять наші українці виїжджати. Так, і оця любов, оце блиск в очах, який горів в них, це запам'яталося найбільше. Мені здається, я чула таку пісню, коли Україна єднає. І, власне, десь там рефреном у цій пісні звучить, що українці мають повертатися додому. Але ми ще маємо пам'ятати, що в нашій державі має теж бути українство. І українська мова, і закон про українську мову, який стверджує наше слово, який стверджує нашу пісню, має бути непорушним. І від цього залежить від нашої поведінки, залежить від нашого настрою, залежить від нашої постави, наскільки ми самі будемо утверджувати своє українство. Адже слово – це і пісня, слово – це наша мова, слово – це те, що робить Україну Україною. І знову маємо ставати в обороні. І знову маємо захищати. Маємо захищати ту українську ауру, яка уже почала з'являтися, але виявляється не все так безхмарно. Але ж ми з вами є тими людьми, які люблять свою мову, свою пісню, свою землю, свою родину. А тепер хочеться мені сказати саме в ці дні добре слово тим, хто
помагав захистити це наше величезне гуманітарне надбання. І нашим хлопцям, які на сході ціною життя платили за те, щоб навіть сьогодні ми могли зустрітися з вами, і нашим волонтерам, і тим, хто зі своєї пенсії і зарплати давав якийсь свій, бодай невеличкий внесок на те, щоб була Україна. То чого ж можемо відійти від цих рубежів? Але далі знову пісня і знову Руслана Денега з дітками. Побачиш тут на сцені рай, і щастя, і радість, дитячий сміх співають тут для вас усіх. Єднаємось просвіто, створімо коло тут добра, і вічний спів буде лунати про нас з тобою тут життя. Єднаємось просвіто, єднаймось, творімо любов. Співаймо, бо тут ростає справжнє зерно, лунає завжди для вас добро. Єднаймось, просвіто, єднаймось, боїмо любов. Співаймо, бо тут ростає справжнє зерно, лунає завжди для вас добро. Вітати вас у теплому залі Просвіта. Єднаймось, українці, в одну велику українську родину. Єднаймось, Просвіто, єднаймось, творімо любов, співаймо, бо тут ростає справжнє зерно, лунає завжди для вас добро. Єднаймось, Просвіто, єднаймось, творімо любов. Пані Руслана Денега належить до людей творчих, але, пані Руслана, мушу спитати вас, а хто ж вам пише музику? Я знаю, що ви сама пишете слова, я знаю, що ваші поетичні тексти співаються, ну а музику хто пише? З нами працює композитор Іван Лабач, який практично всі пісні, які ми виконуємо в нашій студії, лунають на його музику. Іван Лабач – це той Іван, який написав понад 800 музичних творів? Так, так, так. Його твори теж знають в Україні, хоч не завжди мотиви Івана Лабача є під його прізвищем. Але для цього знову нам потрібні співаки, для цього нам знову потрібні ті, хто змалечку вчиться співати. Пані Руслана, ви назвали кількох дівчаток, а взагалі яка це група? Скільки це дітей у вас? У нас більше 50, мабуть, дітей, які займаються у нашому клубі. Є ансамблі, є солісти, є дуети, є тріо. Тому розвиток, я думаю, що є.
І коли дітки проводять батьків, батьки дітей, я говорю, що або діти батьків. Або діти батьків також проводять дуже часто. Ось і важливо тут терпіння. Терпіння, тому що не завжди виходить, не завжди виходить те, що хочеться. Хочеться зразу часто батькам, щоб дитина була вже зірка і співала ідеально. А я кажу, тоді не треба мене. Якщо ви вже все вмієте, кажу, коли дитина все вміє, тоді вже не треба педагогів. Ось. І тому кажу, що потрібно в першу чергу терпіння. Терпіння, тому що коли праця, багато працювати, багато займатися, тоді і є результат, і є успіх. Руслановичко, а скажіть, будь ласка, ось як ви святкуєте Різдво? На сцені. На сцені? Так. Ну, звичайно, в нас вдома ми також зустрічається вся родина, ми збираємося і ми святкуємо по всіх обрядах, так як по звичаях, так як святкувала моя бабуся, мій дідусь, і так і ми святкуємо. А що вам запам'яталося із святкування у бабусі і дідуся? Дуже приємно, коли, ви знаєте, коли збирається вся родина. Ви знаєте, мені дуже приємно, коли бабуся колись готувала вечерю, святу вечерю, вона завжди колядувала. Вона завжди ту вечерю з піснею готувала. І був той такий дух, справжній дух Різдва. Мабуть, та намолена піснею вечеря, вона і дарувала той колядою. Колядою, так, так. Мені і не щулося, як швидко сплинув наш час. Але, правда, дуже приємно познайомитися із тими молодими людьми, які продовжують нашу українську традицію. Пані Руслано, а чому, власне, просвіта? Ви могли вибрати багато інших організацій, і все ж ви прийшли в просвіту. Ну, просвіта мені дуже близька, тому що Бориса Данилишина я раніше займалася. І так з великою честю я продовжила його творчість, його справу, клуб обдарованих дітей обласної просвіти. І мені дуже приємно, тому що просвіта – це є українська громадська організація, де збираються українці. І хочеться, звичайно, щоб Україна жила, розцвітала, процвітала, і діти наші були щасливі, і матері ніколи не плакали. Мені залишається тільки побажати вам успіху, побажати вам невтомності, побажати вам дитячої любові, а дитяча любов, вона є, вона світиться в оченятах, вона світиться тоді, коли до Руслани намагаються притулитися найменші і... Знаєте, це теж є той момент, коли тепло педагога, тепло вчителя передається дітям. Ну, а усім нам гарних святкових днів, усіх нам здоров'я і щастя, кожній родині, усій Україні. І нехай українська коляда і українська пісня живуть завжди, живуть вічно, живуть і стверджують нас, українців. Ну, все, до побачення, на все добре, до нових зустрічей. А сьогодні разом з нами була Руслана Денега, без якої не обходяться наші новорічно-різдвяні свята. Та й не тільки, бо як минає Різдво, то починається підготовка до Великодня, а далі в програмі і в репертуарі Руслани Денеги дуже багато творів. То що ж, нехай допомагає Бог!